Галині 77 років. Нещодавно жінку прооперували та видалили ліву молочну залозу. На прохання пацієнтки ми змінили її ім'я. Жінка каже, вперше відчула біль, коли під час поїздки у маршрутці вдарилась в груди. Проведено обстеження і виявлено, що там є злоякісна пухлина. Мені назначили терапію. Однак терапія в мене не хіміотерапія, а тетрагентна терапія. Це я приймала ці всі хімікати, і бачите, в мене велося, залишилося. Страх страшенний був. І здавалося, що вже не видно світла в кінці тунелю. Дасть Бог, все пройде. Кажуть, що зараз виліковується рак молочної залози. То я впевнена, не впевнена, а вірю, що все буде добре. У серпні цього року 45-річній Ірині також діагностували рак молочної залози. Жінка каже, відчула ущільнення в грудях і звернулася до лікаря. Зараз Ірина проходить хіміотерапію. Каже, залишилося ще 4 курси. У мене тільки початкове лікування, я тільки проходжу хіміотерапію, яка надається безкоштовно в лікарні. Пухлина зменшується. Лікування проходить успішно, без симптомів. Наразі я почуваю себе добре. Найчастіше рак молочної залози діагностують у жінок, які мають більше 40 років, каже онкохірург Тарас Мариняк. Співвідношення між доброякісними захворюваннями молочної залози і злоякісними, звичайно, що однозначно більше доброякісних захворювань, це не може бути більше злоякісних, але доброякісні захворювання є захворювання, які рахуються як факультативні захворювання, тобто вони не перероджуються в злоякісні. Є захворювання доброякісні, які насторожують, які відносяться до облігатних передракових захворювань. Ці захворювання це там відносяться папілярні кісти, відносяться хвороба Мінца, це захворювання, які можуть частіше перероджуватися, і тому ці люди потребують більших спостережень. На обліку в обласному онкодиспансері 4 тисячі пацієнтів, каже медичний директор медзакладу Віктор Підвальний. За минулий рік у 320 пацієнтів вперше виявили рак, із них 221 прооперували. Протягом 2024 року вже звернулося з первинно виявленим раком молочної залози 270 пацієнтів, з яких 120 вже прооперованих. Кількість захворювань на рак молочної залози протягом року статистика практично не міняється, не зростає. Тільки, на жаль, зростає запущеність більше перших виявлених третіх, четвертих стадій, чим перших і других. 20 жовтня – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. За даними ВОЗ, це найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Щороку понад півмільйона жінок у всьому світі помирає через цю недугу. Однак хворіють на рак грудей і чоловіки. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.